Реконструкція столичного подолу, яка може призвести до трагедії. Трохи більше місяця, як частина вулиці Сагайдачного і Контрактової площі. Це пішохідна зона. Щоб люди могли гуляти, кілька кварталів обгородили бетонними блоками. Але, як виявилося, це все може наробити лиха, адже на перекриту ділянку тепер неможливо швидко проїхати транспорту надзвичайних служб. ТСН вирішила провести експеримент. Наш Антон Страшко проїхався з рятувальниками на звичайному пожежному зілі по оновленому пішохідному подолу. Рятувальники подільської частини виїжджають на пожежу. Займання уявне, за легендою їдемо на вулицю Сагайдачного. Попереду у водія Віталія небагато, усього зо 2 кілометри. Час прибуття до 10 хвилин. Вулиця Сагайдачного у історичному центрі Києва. Тут десятки крамниць, ресторанів, кав'ярень. Як експеримент, частину її вирішили зробити повністю пішохідною і поставили ось такі бетонні блоки. З початку серпня пішохідною зоною стала не лише вулиця, але й частина площі, на якій була чимала парковка. Водіям залишили невелику ділянку. Тож більшість автівок тепер стоять на вузьких вулицях. До того часу Сагайдачного вже перекривали, але лише по вихідних. Тим часом нашим пожежникам до об'єкта залишається кількадесят метрів. Закрита бетонний вулиця. Вирішують об'їхати. Далі наступне випробування. Стовпчики посеред дороги. Їх поставили, аби водії не паркували автівки. Віталію допомагає уся бригада. Тут нормально ще сантиметрів 40. Стовпчики проїжджаємо і знову впираємось у блоки. Пожежники кажуть, їх могли б зачепити тросом та посунути, якби не припарковані автівки. Одну з них поставив француз Гійом. Але я іностранець теж. Я не бачу, я бачу багато машин, то я діру так, теж так. А ви куди? Франція. А по Франції знаки не такі? Во Франции есть это другое, да. Здесь это чуть-чуть анархия. Далі заїжджаємо з вулиці Борисогрібської. На шляху до припаркованих машин додається ще й ремонт доріг та водії, які не хочуть поступатися. Давайте тільки назад. Якщо там якась пожежа, ми втрачаємо час. І остання надія – заїхати з боку Контрактової площі. Тут щастить більше. Є проїзд, щоправда, повелитель залізного троса – це охоронець банку, що поруч. Через 30 хвилин ми таки дістаємося визначеного місця. Водій зітхає з полегшенням. Щоб не зацепити ні одної машини, треба бути асом. Ну я не ас. Обов'язково до об'єкта повинно бути декілька під'їздів. У Подільській райадміністрації твердять – під'їздів кілька. В'їзди є з кожної вулиці. З кожної вулиці комунальна техніка і спеціальна може заїхати на територію. Всі ці блоки, які вони всі пожежними автомобілем легко зрушуються з місця. Але машини припарковані. Ну в інший тоді він здвине. Кажуть, експериментом з пішохідною зоною поки що задоволені. Такі блоки у наступному році обіцяють замінити на буларди та продовжити пішохідну ділянку до Поштової площі. Поки що ризиків не бачать. Чим ризикувати? Здоров'ям, життям, якщо буде... Ми ризикуємо здоров'ям, життям, знаходячись на цій землі. І додають, за порядком на дорозі мають стежити правоохоронці. ТСН направила запит до поліції з питаннями, чому патрульні не штрафують та не евакуйовують автомобілі порушників. Антон Страшко, Сергій Азаренко, Денис Гандзюк та Олександр Арсєнєв, ТСН. 1+1.